Я думаю, ви подивилися все, що відбувається тут в майстерні покутської кераміки, і вам захотілося самим зробити щось своїми руками. І зараз в мене буде така нагода. І зараз ви зможете саме побачити те, що, можливо, вийде у вас, коли ви приїдете сюди, щось придбати або попробувати зробити своїми руками. Ну що, поїхали, Антон, так? У мене є дуже класний вчитель, який буде мене вчити. Давай з цієї сторони. Стою з цієї сторони, так. Намочуєш руки першу очередь? Намочую руки, легко. Поняли? Намочити руки. От руки треба, щоб були мокрі. Так. Береш і кидаєш по центру, бери кидаєш. Так. По центру, щоб чіпилося. А ну можеш просто прикулити. Маленький хто чи вверх? Ні, весь цей кусок кидаєш. Не дуже, так? Нормально. Поставили по центру. Так. Спочатку упираєшся. Впираєш. Так, упираєшся. Так. Правою рукою тягнеш до себе. Тягну до себе, добре. А ця рука зараз для того, щоб потім тримати центр. І поїхали. Газку. Овку. Я буду гасплювати. Давай. Права рука до себе, легонько, полегонько. Відчуваєш, глина на центрі стоїть по тому? Да. Так. Підійми руки, покажи людям, що таке. Ось приблизно таке відбувається. Дальше разок. І оп-оп-оп. Стискаю, щоб воно було тонке, так? Да? Верх піднімало. Щоб було рівне, щоб не було нічого там такого. Ага, круто. Ніби ти зробив таке? Так. Ось разок вже. Так. О, так, пісні, пісні. Зараз забери руки, а ти трошки відійде. Так. Поставлю. Так. Прикольно. Є, тепер воно рівне, треба змочити, так? Так. Так. Тепер робимо дирку всередині. Дирочку всередині. Дирочку, оп, оп. Змочуєш, води бери. Воно весь час постійно має бути змочене. Не до кінця, да? Не до кінця, бо мусить бути дно. Я не знаю, дно чи не дно, давай зараз. Це вже по відчуттях йде. Чим дужче зробиш, тим тонше дно буде. Тонше дно буде пропускати. Все, не схватить. Так. Тепер ось є така штучка. І тепер треба її підняти догори, щоб була кружка, щоб було куди наливати чай і молоко. От звідси? Так, звідси? Знизу. Тепер, значить, пальцем і сюди пальцем і підтягуємо всю догори. Так, пробуємо. Пробуємо. Газку. Полегонько, полегонько, полегонько. Там, з тої сторони видно. З тої сторони видно, як не підтягуємо. Ага. Знизу ще, так? Да? Підтягуємо знизу, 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 знизу. Оп, є, добре, все нормально. Це змошую. Це де? Сюди, так? Да? Так, викидаєш сюди просто. Змошуєш. Так. І ще, ще знизу. Так, знизу. Робиш ширину. Робиш у горі вінчик тепер. Чекай, піднімати вверх? Піднімай, піднімай вверх. Це одною рукою можна, так? Да? Можна одною, можна двома. Переважно всі двома робити руками, бо одною лише можна робити. Ну, нормально. Так. Ось таке, ну, з першого разу дуже трудно, щоб вийшло. Дуже тяжко, щоб вийшло. Так, що тепер? Тепер, щоб зробити кружечку, треба, щоб воно менше більше рівно було. Можна взяти стек. Так. Ну, тонкі стінки тобі не получиться, я думаю. І до стека рукою просто всередину руку. Так. І до стека підтискаєш рукою. А, знизу, всередину. Так, знизу до стека. Легонько, полегонько, полегонько. Так, це разок. Треба з самого початку кидати. Ай-яй-яй. Це нормально. Це нормально, добре. Що зробити? Треба просто зрізаємо вже. Так, зрізаємо. Я думаю, що буде не піде, ні? Ні, та ми подивимося, якщо що. Так. Може ще раз спочатку це? Це ж все мої руки, а не твої. Так, оце, так? Так, це твої руки. Погнали. Кидаєш, хопа. Є. Так. Давай, газку. Праву руку на себе. А йду всередині. Є опа. Опа, опа, опа. Все, все, забираю руку, доки вже почнули зажимати. Так. І тепер опускаєш трошки нижче, щоб воно трошки нижче було. Повніше. Вверх опускаєш руку і опускаєш, щоб воно було щоб нижче, так? Щоб вся ця байда була трошки нижче. Газку, газку, газку. Добре. Добре, є. Ось такий кубик. Не кубик, це ромбик щось таке. Угу, клас. Тепер всередині щось, так? Да? Так, всередині дирку робимо, щоб можна було витягнути. Буду газувати. Засильно, засильно, зашибко, заскоро. Зараз заб'єш. О! Шкварчить. Клас.
Так. Є, так? Є. Тепер треба зробити вінчик, щоб потім до вінчика підтягувати. А. Вінчик може зробити. Да. От. Вінчик треба зробити. А, туди давиш і сюди. Так, туди-сюди давиш і просто витягуєш. Ходить трохи, так? Да? Воно ходить, але вже не по центру так стоїть. З самого початку, так? Да? Попробуємо, може, трошки. Аккуратно зараз не так, так зроблено. Щоб воно рівно було, це беремо трошки. Прикольно. А тепер зараз ти попробуєш. Ти витягуєш до гори. Витягуєш знизу. До гори. Так, витягуєш до гори, ніби ти витягуєш. А ніби ти витягуєш. Ось така кружечка. А, ходить, ходить, ходить. Я її зіпсував, так? Да? Зараз ще разок. Так. Ну, нормально, щоб кружечка вийшла, треба хоча б три рази зробити. Я бачу. Воно вже дуже сильно, так? За швидкі, це розірвало вже. А як там? Але нічого, там тормоз є біля тебе. О. Так, і що тепер? Все, гуртова кружка. Можна зрізати, це може бути... Моя кружка для ранкового чаю, так? Ні, ну... Ну давай, ні, щоб робити. Нормально, ребят. Вас вийде краще. Нет, що, а, нит. Нит, зроби, щоб... Все, я понял. Щоб фігурний нит хотів бути, так? Ну, що, і не буде зараз, так? Полагайте, джин-джин-джин-джин-джин-джин. Добре, добре. Дуже така автентична робота. Автентична, ну. І саме головне, що дух автентичності присутнього. Ні, саме основне, що це якраз передає те, що не було моторів колись вперед, і вони самі крутили круги. А ще можеш зробити насічки, щоб потім орнамент дати, якщо схочеш. Насічки, щоб орнамент. Так, вагонки там прокладаєш, тоді. Так. О, шикарно, так? Так, ух ти, промалювало. Так, а тепер ще... А тепер витри вогоньку, щоб акуратно виглядало. Ага, знизу, так? Да? Ну, взагалі, все можна витрити всю роботу. Так, вогоньку витри. Так, щоб акуратно було. Прикольно. Є? Так, і що тепер? Різати? Різати, так, бо жилку відрізати. Різку треба, головно, так? Да? Не обов'язково різку, потрошки можна зрізати. Воно, щоб не було притягнути. Зайпаді. Чик! Все, чик, робота є. Вот так. Приїжджайте і спробуйте все своїми руками. До зустрічі.